пісні Олеся Грицевич. Він приїжджає до нас на заняття з Ходорівщини, приїжджає на уроки естрадного вокалу за 100 кілометрів. Олеся. Пісня з репертуару Сашка Пономарьова. До речі, недавно ми з Олесею були на концерті Пономарьова Олександра і побачили теж гарний професійний рівень. З Сашком Пономарьовим ми давно знайомі, гастролювали і в Україні, і в Італії. Ось. Олесь, ще раз оплески, за 100 кілометрів приїжджає на заняття з Ходорівщини, село Демидів. Олесь Грицевич, сценічне ім'я Олесь. Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Рідної землі. І